Зараз прийде начальник управління і ще скерівництва Генеральної прокуратури. Бажаю здоров'я, викладає поклонник капітан Савіцький. Та у вас уже лімит природ, по-моєму. Начальник, де? Ну, с ним заходим, я там дать его снимать. Ну, вы даже уже до меня найдемся. Да. Ну, так а в чем проблема? Чего идем? Коля, друг! Проведено всі проби вже прокладені, і там були вже проби мухи. Просто що самі суті. Ну, що кинули ремінка, я розумію, так? Да? Ні, чому ремінка? Це ну, так, що, ну, як рани все, в чому нема води? Світла немає. Засудження знаходиться тут декілька місяців, очі пливуть, 36 вольт, ну і так далі. Ті, що розбиралися з доступом до телефону, вони тут сидять за те, що користуються нелегальними мобільними телефонами. Питання, чи є офіційний доступ. Керівництво стверджує, що є. Засуджені говорять про те, що це лише формально, але в реальності доступу до нього не отримують. Будемо зараз далі розбиратися, всі питання. Але це ключове, чому вони попадають сюди. Зрозуміло, він 3 місяці відсидів в ізоляторі, виходить, бере нелегальний телефон і знову тримає 3 місяці. Питання, чи є офіційний доступ? Зараз будемо перевіряти і питати людей, які знаходяться там. Я на днях, не вибачаюся. Ну, нормальний умивальник, нормальне все. Можна переселитися з тої першої, там вже ну, просто жахливо. Має десь бацанчик. У мене не було великого турніка. Ну, це ще коротше не моя була там. А яка у вас була? Саш! 9 метрів. Як без вікна? Там було, ні, там було вікно. Ну, правда, без скла, але було вікно. Там було світло достатньо. І вона висока була, десь метрів 3, може 2,5. Ну, тобто достатньо повітря і все інше. І нормальне світло. А тут, ви ж бачите, камери виходять практично в стіну іншого приміщення. Тут. Вау. Жир сирець, який перерізається, потім вижарюється, виходить жир кулінарний. І на ньому готується їжа. Вони пережарюються такі. Що ж мені? По меню сьогодні суп перловий. Не знімайте мене, будь ласка. Суп перловий, каша ячмінна, суп на дієту, суп ячмінний і каша кулінарний. Їжа якраз готується. Минулий раз, коли начальник департаменту КВФ, тут на 500 засуджених було 33. А зараз? Зараз, бачите, все закуплено. Це треба було приїжджати з Генеральною прокуратурою. В принципі, набагато частіше від того, що я бачив на фотографії. Не можна пленку кинути там, де їжу роблять, і тут, де дрова колють. Ну, цензурних слід немає. А робота взагалі в лагері яка ще кінці? Кар'єр зупинився? Так. Уже не працює, так? Ви тут давно на цій роботі? Вам це як робота зараховується? Для умовно дострокової, так? Да? А скільки працюєте? Ну, часу в день? 8-9. Тут є електричні котли, але вони економлять електроенергію, тому готує їжу там, в тих антисанітарних умовах, разом рубають дрова і готують разом. Все через бідність, як завжди. Бо нема грошей економити електроенергію. Але одночасно у колонії свій кар'єр і продає продукцію, і через товариство замежної відповідальності. А бінти? Бінти? За установою, за межами установи. Аптека. Що що? Аптека є за. Та я розумію, ну я... Що, бінти де? От, бінти. Бінта. Ноль.
медицина має бути поза департаментом і фінансуватися з Міністерства. Безбалює що нуль. Сюди? І полупорожнє. 500 чоловік. Два десятка хворих спіру. Ні одного душу. Так, медицина. Вообще нет. Очень плохо, вообще нема. Что именно? Ну, по гепатиту нема ничего, даже мелочи какого-то. Ну, меня вот назначили мне от гепатита, но никто ничего не дает. А у тебя какой гепатит? И Б, и С. И Б, и С? Да. И ты здесь? Ну, да. Вау. И много таких людей. Как официально можно позвонить по телефону? Не, не знаю. Ну, мне вот рассказывает начальство, что отрядный водит вас на дежурку, и там можно звонить. Сказки? Соответственно, нелегальные мобильные телефоны. В черговой частине есть мобильный телефон. Кто по заяве бажает, то звонит. Кто останній раз был в черговой частине на телефоне? Все? Видите, пройдись. А там журнал видите, кто был? Так. Вот я сейчас зайду, подивлюсь, потом я подумаю. История сегодняшнего визита полягает в том, что пан Свєць, начальник департамента за дотриманням прав засуджених в місцях позбавлення волі, виїхав з оптовою перевіркою сюди, коли? 28 вересня. 28 вересня. Тут він встановив просто кричущі порушення прав людей, коли на 500 засуджених було 30 тарілок, коли не було води навіть в столовій, в санчастині, ну і так далі. Після того написали такий самий лист на міністра юстиції, начальник колонії, як кажуть, повно лікарняний, сховався на лікарняний, а ряд його підлеглих були притягнуті до різного виду відповідальності. Сьогодні я приїхав сюди разом із Свєцем, щоб подивитися, що змінилося. Треба дати належне, щось змінилося, посуд з'явився. Але й далі тут є обставини, які просто унеможливлюють права людей. Я хочу ще раз сказати, да, це засудження, але це люди. Ми не ЛНР, не ДНР. У нас мають дотримуватися конституційні права. Як це можна назвати конституційними правами, якщо немає взагалі на 500 чоловік можливості помитися у бані? Правда, змінилося те, що є вода з одної труби, але жодної душової кабіни, жодної пристосованого місця. Як можна назвати, говорити про права людей, якщо в столовій готують їжу, ви це бачили, прямо поруч з місцем, де колють дрова? Для того, щоб зекономити на електроенергії, хоча поруч в нормальному приміщенні знаходяться електричні котли. Як можна назвати правами людей те, що ми бачимо відхоже місце? На 150 чоловік, три дірки в землі поруч. В жахливих умовах. Дізоби з води. Ізолятор, в якому знаходяться люди місяцями, без води. Ну, і працівники скаржаться на недоплату зарплати. Працівники знаходяться, це також одна із сторін цієї служби. Я дивився знайомим по міліції, бо там сиділи люди затримані в ізоляторах на 15 діб, а міліціонери чергові проводять там роки. Так само і тут. Засуджені приходять і уходять, а люди тут працюють роками, ну, майже в таких же умовах. Вони багато відрізняються. Без вентиляції, без нормальних туалетів, без води, без багатьох інших умов. Тому з моєї точки зору начальник колонії мав би давно написати заяву. Якщо він цього не розуміє, то за безгосподарність, за допущені кричущі порушення прав людини, я буду просто вимагати його звільнити по статті. Якщо він цього не розуміє, буде порушено кримінальне провадження. Бо це те, що ми тут бачимо всі, це близько до визначення катування. А значить, є кримінальна відповідальність. Я би не хотів втягувати всіх, весь персонал колонії, бо не тільки їхня вина в цьому. Зрозуміло, фінансування державного мало, зрозуміло, є інші проблеми, але начальник колонії не мав права допустити такого стану. Ну, я був в колонії багатьох. Це одна з найгірших точок, я бачив. Тому я чому перебив Вячеслав тебе? Я думаю, що ми будемо не клопотати, я буду вимагати звільнення начальника по статті. Перший раз він міг жити заходом. Ні, значить піде з повною відповідальністю. І це не показуха, тут 500 людей. Крім того, треба завжди пам'ятати, що тут поруч знаходяться кар'єри з
державним підприємством, яким працює, і мав би приносити гроші, щоб владнати всю цю ситуацію. Але півтора роки там крутиться приватна фірма, прикриваючись якимись депутатськими іменами. Так я розумію? Значить, от зараз в мене останній маршрут – поїхати туди і розібратися, що там відбувається. Кар'єр має працювати на цю колонію, щоб їй зробити нормальні умови для тримання. От моя відповідь. Це також моє буде звернення до відповідних міністрів і екології, і юстиції, і всіх інших. І останній висновок цього всього. Я виступав і виступаю за відокремлення медицини від поліціарної служби. Тому що ми просто бачимо жахливі умови і для лікарського персоналу, і повну відсутність медикаментів. Бо медицина завжди буде падчерицею у поліціарної служби. Так було і, на жаль, так залишається. Це також недопустимо. От, власне, все, що я хотів сказати сьогодні. Мушу, на жаль, констатувати, що правами людини в цьому місці не пахне.